В ДНР обрали королеву. Королевська особа, вот королевская кровь. Расстрелянный дед, то есть счастье онуків. Я приехала дело моего предка репрессировано, блин, я ждала 2 месяца. А також робимо кока-колу по-росіянськи. Кока-кола в домашних условиях, ну что, похімічим? Тож, саме час дивитись новий випуск «Дурнів дивиться сторіс зомбі». Поїхали! Watch my name and let me take over. Еліза Красная, 185 тисяч підписників. Єлизавета Красная, іскусствовед Росії, школа генеалогії, фонд защиты архітектури і ваша родословна під ключ. Так, не в актуальному. Древо, дзвінок, ФСБ, автодом. Причому картинка на автодомі дуже цікава. Я би хотів такий собі. Що собі їдеш в храмі. Не передать словами, что сейчас произошло. Прислали из ФСБ личное дело расстрелянного в 37-м году прапрадеда. ФСБшники топ. Я уже выходила на экзамен, вот буквально одел, в ботинках уже звонят в дверь. Почтальон, вам бандероль. И знаете, что это за бандероль? Это ФСБ Тульской области. Это приехало дело моего предка репрессированного. Блин, я ждала 2 месяца. Вы такие клевые. Расстреляли мою семью. З ФСБ це просто, ну, воно насправді навіть частково з тих самих літер, як і КГБ. Ну, у мене зараз є час відкрити, і мене розпирає від того, що вона приїхала мені в цю секунду, і я не можу його відкрити. Ми його вирвали всі ногті, коротше, зуби, ми знали, що він ні в чому не виноват, просто питали його, потім застрелили. Все, надіємося, тобі подобалось те, що ми тебе... Ну, це реально стокгольмський синдром вже. Ну, ти в заручниках України, яка розстрілювала твоїх родичів, вбила твого діда, розстріляла його просто за те, що він, я не знаю, за що, може, вона зараз розкаже, за що його розстріляли. І ти супер радієш цьому, тобі кайф. Не потрібно вже зараз виходити на екзамен, просто Було б круто, якби вона на розстріл власний так збиралась. Я вже збиралася йти на собственний розстріл, смотрите, що мені прислали. От я наконец розпечатываю этот конверт. Сразу не поняла, что внутри какая-то типа бумаг, завернута еще в бумаге. А потом, как поняла, оказался это полный комплект документов моего прапрадеда, расстрелянного в 1937 году. Протокол допросов его соседей, которые, кстати, на него и донесли. Пробуй, наприклад, український прапор повісити на вікні. Подивишся, що твої сусіди зроблять. Лічна анкета заповнена їм собственноручно. Представляєте, у мене тепер є образець почерка моєго прапрадіда. Вау, я думаю, що він радіє там десь під землею. А там вся інформація о ньому. Ким був до революції, після, яке було імущество, який состав сім'ї, чим займався, коли. І навіть є його лічна підпись. Самий страшний документ – постановлення о розстрілі. Если у вас в роду тоже есть репрессированные, вы можете получить их личные дела из ФСБ. Мне кажется, тут есть помилка в этом речении. Слово «если» зайве. Скорее всего, у всех есть. Если у вас в роду тоже были расстреляны или репрессированные, вы можете получить их пакеты документов. Как? Читайте в комментариях. Блин, может, она рассчитывала, что за вбитого деда ей ладу дадут? Это так не работает. Всім привіт, шановні! Мене звати Олексій Рамзі, найкращий кухар в світі. Звісно, після твоєї мами. Це мій дім, це моя кухня. Можливо, ви найзаклопотаніша людина у світі. Але я доведу вам, що ви зможете готувати смачну та корисну їжу. Що ж, погнали! Сьогодні ми готуватимемо з вами бургери. Звичайний з булкою та банлес бургер. Без булки, але перед тим, як розпочати, я хочу поділитись з вами про один з інгредієнтів бургера. Чи знали ви, що в одній столовій ложці кетчупу міститься 1 чайна ложка цукру? Тобто майже третина пачки кетчупу – це цукор.
Тому я пропоную попіклуватись про себе і використати у нашому рецепті кетчуп. Приправка. Він містить на 42% менше цукру та чудово смакує приправка. Це кетчупи, що не мають аналогів серед українських виробників. І представлені у 5 смаках. Пропоную один бургер зробити з кетчупом приправка до шашлику з чесником, а другий – з оливками з ексклюзивним смаком. Ось такі бургери. Ну що ж, скуштуємо, що у нас вийшло. Смакота. Тут кетчуп до шашличку з чесничком. А цей оріджинал з оливками з насправді ексклюзивним смаком. Смакота. І найголовніше, без зайвого цукру. І шкоди здоров'ю. З вами був Олексій Рамзі. До наступних зустрічей! Королева. Королева Андрієвська. 12,1 тисяча читачів. Рубрика «Нунейм». Вона підписала актуальні сторіс. Актуальне. Причому всюди вона або з квітами, причому... Ну, типу, у мене гарний смак на квіти. Ось такі квіти я дарую своїм друзям і подругам. А вони... Так, то що ж це за кракозябла така? Фредді Крюгер, это ты? Украинцы смеются над губатой мисс ДНР. Це мисс ДНР? А там конкурс проводиться? Хто гарніший в ДНР? Мені здається, ми перестали розуміти, що там відбувається. Там за дзеркалієм. Ви знаєте, я прийшла когда-то очень... Єдине, що вона могла колись прочитати, це якийсь напис на заборі, мені здається. Прочла когда-то очень интересную цитату. Прочла очень интересную цитату. Так. Але дуже цікаво. К сожалению, не помню дословно, которую озвучила королева Єлизавета. А ти знаєш, де вона прочитала? Десь ВКонтакте, просто в статусі, блядь. Ну, де вона ще могла прочитати? Она сказала, что королевская особа, вот королевская кровь и королевское отношение к жизни, оно определяется исключительно количеством говна, которое ты сможешь съесть. Дима, что за пропаганда Копра? Це Копра називається? Блін, прикинь, якщо вона... Бля, вона ж така тупа. Вона могла реально подумати, що в цей момент королева Єлизавета така... More shit, please. Просто сиділа з ложкою та виделкою і наминала чиєсь лайно. Тобто вона реально вважає, що вона королева. Вона живе як королева, тому що їсть лайно. Тому що так це працює. А хто це з нею поряд? Це якийсь ДНР, світське життя ДНР? Катя Осадча? Когда говорит... А як він не сміється просто, ну? Когда говорит... Тебя это все бросают, а ты, говорит, с улыбкой отметаешь все и идешь дальше. Ну, я думаю, она все-таки была не глупая женщина. Да. Та вы взагалі цей королевы. Ну, я знаю, королева Елизавета, королева ДНР. Кто еще? Принцесса Диана там. Ну, я думаю, она все-таки была не глупая женщина. Да. И она понимала, о чем она говорит.
Мені дуже імпонує. Мені не так цікаво дивитись на неї, як на нього. Просто що у нього в голові? Ну, в цей момент, чому він не сміється? Чому, бляха, він не сміється? Мені дуже імпонує це її висказування. Оце вона теж? Так. Слухай, ну у неї офіційно дуже поганий смак на все. Снимаю сейчас видео для ТикТока, и высвечивается на экране комментарий от какого-то умника, что якобы я идеал для дедов, кому за 70. Ты что, пенсия? Так что спешу разочаровать тебя, эксперт красоты и интеллекта. Даже вот этот букет подарил далеко не дед. Далеко не дед. Даже вот этот букет подарил далеко не дед. А парень даже, который младше меня, который ухаживает, очень красиво ухаживает, добивается и настроен как бы... Ну, я думаю, красота ухаживания соразмерна с ее красотой. Добивается и настроен как бы на пролонгированные серьезные отношения. Пролонгированное. Продолжать будете, что стею? Пролонгировать будете? Пролонгированные серьезные отношения. Так что прежде чем писать мне такую чушь, такую ерунду и выдавать желаемое за действительное, вы просто подумайте лишний раз своей головой. Это тоже цитата королевы Елизаветы? Просто прежде чем мне писать такую чушь, і вспомніть ізбитую фразу. О, блін, вона спирається на цитати відомих людей, це круто. Я теж постійно так роблю. Вона готувалась до конкурсу краси. Так, в конкурсі краси треба. І вспомніть ізбитую фразу, що на кожен товар свій покупатель. Ого, це хто сказав? Мені подобається, в принципі, що вона відстрілює, що їй треба себе продавати, що в неї є строк придатності, оце все. Вона реально просто товар на поличці. Але це тільки вона. Загалом, наша редакція вважає, що жінка не товар. А у нас? Блін, дякую за підтримку. Шановні, я часто рекомендую вам для оформлення автоцивілки сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Адже крім знижки 10% по моїх промокодах, тут великий вибір страховок, зручне та швидке оформлення та крута підтримка. Якщо раптом ви стикнулися з питанням при оформленні, вам завжди оперативно допоможуть зрозумілою мовою. Наприклад, якщо ви вперше вирішили купити страховку на сайті і не знаєте, як заповнити те чи інше поле, або зробили помилку в полісі і треба її виправити, або продали машину і хочете анулювати страховку та отримати частину коштів назад, напишіть в чат на сайті, імейл чи в соцмережах, і вам все-все розкажуть і покажуть. І не забувайте про мої промокоди, з якими ви зможете оформити страховку на Hotline Finance з вигодою 10%. А якщо я їм просто щось напишу, що мене цікавить по життю, вони допоможуть? Я спробую. Як закохатись? Фьодорова ЄК, 344 тисячі підписників. Екатерина Фьодорова, психолог, автор 14 книг об этом. І о любві. Перший коуч для взрослих і чуткий психолог. Приношу удачу, удовольствие і любов в кожний дом. Вона наче вібратор підкова. 14 книг. Що там писати просто? 14 книг. Навіть Володар Кілець за 3 справився. Так там всесвіт. Как делать комплименты? Так, комплименты члену. Как делать комплименты его достоинству? Девчата, нарешті, хоть хтось звернув на це увагу. Помните, это настоящий король, и им нужно уметь правильно восхищаться. Говорите ему, какой он большой.
У мене крильце ще не відросло. Говорите ему, какой он большой. Особенно, если он большой. Це ж вона цитує свою якусь восьму книгу. Ну, типу, ти маєш сказати, що він великий, особливо, якщо він великий. Якщо маленький, то краще не казати, що він великий, правда? Я не знаю. Ну, тобто, наприклад, бачиш дівчину з першим або навіть нульовим розміром грудей і кажеш, «Больші сіськи». Ну... Особенно, если он большой. Если маленький, сами такой выбрали. Блин, я ничего не убирал. Я не убирал ничего. Можно перевыбрати? Какой он красивый. Какой он стройный. Ну, не дуже щось. У меня он кривий, якщо честно. Знаешь, что я тебе розповідаю? Какая у него ровная, четкая, большая головка. Четкая, прям. Не, ну знаешь, буває просто у деяких людей головку члену, вона така нечітка, і ти придивляєшся, чи це мармеладка якась, чи головка члену. Не можу зрозуміти, і так щуришся. А тут, блін, чітко видно. Це перше. А в який момент взагалі? Ми якось пропустили. В який момент саме треба говорити компліменти? При зустрічі. Класний у тебе стиль, блін, оце сорочка, де взяв? О, блін, такий чіткий член. Ну що? Звісно ж, обов'язково можна похвалити красиві, ніжні, пушисті яйчки. Красиві, ніжні, пушисті яйчки. Я не знаю, я би не хотів таке почути, якщо чесно. Блін, які у тебе красиві, ніжні, пушисті яйчки. Треш. Не знаю, особисто мені, ну це просто якийсь крінж. Треба буде обережніше, мені здається, з такими штуками. Ну уявіть, я вам кажу, блін, і яка в тебе красива, ніжна, пухнаста пися. Пухнаста? А вам, до речі, робили якісь компліменти вашому члену? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я не буду це читати. Ладно, почитаю. Цікаво. Модний сквірт. В стилі Барбі. Вау! Сквірт в стилі Барбі? Оце вже моя тема. Ну, сейчас же сезон арбузиков. Это значит, что вы можете поесть много-много-много арбузов, закусить немножечко свеклой, и у вас будет модный розовий золотой дождь. Золотой дождь и сквірт, це... Да? Ну, наче так. Я, до речі, сам не розумію досі. Це просто попісяти? Чи... Так, ну, враховуючи те, що коучі вже пропонують модифікувати колір сечі, я думаю, що до кольору калу недалеко залишилось. Чекаємо в наступних відео. Красивий модний кал в стилі фільму «Я легенда». Ну, звичайного кольору. І у вас буде модний розовий золотий дощ від сквірта. Дівчатки, пользуйтесь. Уявляєш, ну, по-перше, це взагалі такий момент, ну, цікавий, такий напружений досить. Але якщо там воно ще й червоне полється, ти такий просто... What? Дівчатки, пользуйтесь, наслаждайтесь. Или избегайте, кому что приятнее. Так, шановні дівчата, хто розібрався вже з цим питанням? Давайте один єдиний раз напишіть в коментарях, сквірт – це сеча чи ні? Бо на смак наче ні. Я зараз подумав, чи можна апероль шприц з ним зробити? З тим червоненьким. Кошмар. Ну що ж, це був Sex Education, на який ми заслуговуємо, а ми дивимося сторіс далі. Мілєна Мурмур. 728 тисяч підписників. Мілєна Чижова. 1 мільйон YouTube. Та саме Мілєшка. Мілєна Чижова сообщила в соцсети, что вышла замуж. 25-летняя блогерша и певица написала, что отправляется в тюрьму на свидание с ее возлюбленным Родионом Абузаровым, который отбывает наказание по статье о незаконном приобретении, хранении и изготовлении наркотических веществ. Через некоторое время Мілєна призвала подписчиков поздравить ее с радостным событием «Я теперь жена». Ребятки, мне пришел подарочек от Родиона, и я просто приятно... Знаете, что это? Сейчас покажу. Это мой любимый шоколад. А як він їй відправив шоколад? Я думав, це будуть шахмати якісь, чи нарди, може чіткі.
пикник с грецким орехом, и вы посмотрите, сколько его. 3 пакета просто с огромным количеством. У меня будет сахарный диабет 100%. Я, кстати, вчера покупала пикник, 3 штуки съела, пока монтировала, и сейчас мне приходит вот это. Я так рада, так приятно, это просто супер. У меня теперь есть запас на ближайшие 2 месяца, я думаю, если я не схаваю, конечно, за ближайшие дни. Это просто капец. Так улыбнула, это ну приятно. Блин, да зупинись, це просто 10 шоколадок. Що в них там відбувається? 1 мільйон підписників. Ні, ну 10 шоколадок, ну добре. Скільки вони? По 30 гривень, на 300 гривень відправив шоколаду, стільки радості. Блін, от дівчата, вчиться. Вчиться цінувати, блін, подарунки. Тут зараз дівчині 14-й айфон подаруєш, так можна такого вислухати про себе? Ну так, бо вже 15-й є. Нащо ти це приніс? Я же як дура буду з 14-м ходити. Ну, а цій парочці скажемо фарту масті і дивимо історію далі. Шановні, саме час поставити закусіння з догори цьому відео, залишити коментар в підтримку та підписатись. Ми все перевірили, ви дивитесь цей випуск, не підписуючись. Це не гарно, не гарно. О, 100 років її не бачив. Альона Омович, 2,2 мільйона читачів. Альона Стар, Ukrainian Kardashian. Chat with me in my VIP. Ну, та у Kardashian така сама, в шапці там теж можна. За неї стежить дядя Жора. Ми дорогі подарки купили для Альоши. Сережки Графа. Ви з ним ніколи не виділися. Ми з ним ніколи не виділися, він не бачив мене взагалі голий. Браслет Cartier з брилянтами за 16 000 долларов євро. Ось, бачиш, а шоколад дарували тобі? Ну. Дарина, розкажи. Мені мужчина от тут недавно по 50 лямов в Москві. Я його теж не бачила. Ну, крінж від історії. Це що, якась програма топової піздаболки? Чи? Ну, а мені подарили 6 мільярдів, блін. Чесно, просто я ніколи не бачила, просто прийшла, ну. Скриншоты в истории, значит, вчера мне пишут, мол, у меня есть подруга в Украине, она беженка, пускай она к тебе приедет, квартиру поживет бессрочно. Я же тебе подарил квартиру, ну, прими ее. Пошла на у меня вот еще 2 квартиры в Одессе, тоже подарок, на Аркадии. Очень классно, у меня тачка тоже прикольная. У меня тачка прикольная тоже, просто забыла какая. Тачка тоже прикольная. Тачки у меня 2, а прав нет. Я тоже, у меня есть тачки, я не умею водить. Просто, що це за, Діма? Які кончені 2 проститутки? Ну, причому я не сильно можу повірити, що за ту другу хтось дасть більше, ніж 500 баксів. Ну, бо вона, ну, типу, шмара і не дуже гарна при тому. Ця ще така, я знаю чоловіків, оця Альона Омович, я знаю таких чоловіків, які полюбляють цих, типу, інопланетної зовнішності жінок. Бо ми ж бачили, ну, ці цицьки, вони настільки неприродньо виглядають, вони, типу, в одязі ще б якось, але без одягу, ну, це просто треш і крінж, і воно, типу, от особисто мене якось відлякує, бо типу у мене внутрішнє якесь таке відчуття, що це типу неприродньо. Ну бувають зроблені груди природньо виглядають більш-менш нормально, коли ти такий сумніваєшся, типу зроблені, не зроблені. А тут просто типу зроблені 2 кульки. І це ось приблизно такі самі відчуття, як, я не знаю, подарувати 60 мільйонів просто куклі з секс-шопу, надути і подарувати їй квартиру. Анна Космос 5D. Це якийсь кінотеатр чи що? 12 2000 підписників рубрика No Name. Анна Червіна. Квантове мишлення. Цілітель. Проводник. Наблюдатель. А всі люди провідники. Ти ж якщо тут електроенергію подаш, і тут отримаєш. Медіум. Глаз Бога. Роботу з вірою. З Брежнєва, да? І сознанням. Ментор состояння. Ченнелер. Чендлер. А вона ж це знімала в цих друзях. 15 тисяч часов сесій. Пишу сценарій Netflix. Після моєго поля чудеса. У мене умер муж на Балі. А це вже чудеса чи що? Його похитили сущності. Я нашла його дневники, де він писав: «Я розлагаюсь».
я разлагаюсь, я пустой, я не один. Наче читала щоденник біорозлагаємого пакета, з якого дістали продукти. И за один день до смерти он рассказывал моему другу, что он видит каких-то нечистей в комнате, которые летают, демоны, и общаются с ним, и сказали ему: никому не пиши, никому не звони, лежи с нами, наблюдай. А я взял и розпиздил, блядь. Це у Леся Подерев'янського є така цитата. У мене кум є, він в Ісайках директор бані. Так його небіж раз приходить додому, а жінки нема. Він до сусідки, сусідки теж нема. Він сховався за піч, думає, як прийде, налякаю. Коли та приходить, скида одиш, волоси так розпускає, як намазалась, і раз у трубу. Кумів небіж теж це поскидав і давай мазатися. Намазався і теж у трубу. Прилітає на якусь гору, ну там, де ото вони гуляють, стоїть таке крісло, в йому сидить їхній цар і все таке. А та каже, а ти що тут робиш? А ну отсюда, дає йому поліно і каже, це твій кінь. І давай, щоб тебе не видали, тільки не нікому, бо помреш. Він прилетів і зразу ж куму, а то й мені. І що, помер? Тут же. А потом в день смерти я прилетаю, прихожу в его комнату и... А це що таке? Прихожу в его комнату и обнаруживаю тело, все перекрученное и скрюченное, прям как в кино ужасов. Не так? Я що, наче він скручений, а потім ха, і типу, що би не хіла, ні. Ні, як в ужасах. Это офігеть. Это офігеть? Это офігеть, що ви літаєте на Балі і там жрете все підряд. Я був один раз на Балі, там просто, що люди говорять, ну там просто несуть ахінею. Вони вірять в те, що це якесь магічне місце. Ну і вони це постійно говорять, якісь там обряди, вони щось таке роблять. Але я все зрозумів, коли вони мені запропонували з'їсти трошки ЛСД. І я такий, все ясно. Трохи магії. Але я не їв тут, бо наркотики – це погано. Раптом у вас якийсь знайомий лежить в кімнаті, і демони йому кажуть, нікому нічого не кажи, і літають навколо. Просто знайдіть, десь є наркотики, і приберіть їх. Через певний час він прийде до тями. Демони підуть. А у нас? Шановні, запрошую вас на пожежу в Варшаві 23 листопада. Варшава, ми з Вовою Дантесом і спеціальною суперкрутою гостею чекаємо на вас. Будемо багато сміятись та збирати гроші на ЗСУ. Посилання на подію в описі під відео. До речі, подробиці, хто буде в гостях на цій пожежі, вже скоро, але квитки купуйте прямо зараз. Їх залишилось. Їх майже не залишилось. Тірумянцева. 171 тисяча підписників. Тетяна Якуніна. Румянцева. Просто Якуніна була зайнята. Строю імперію щасливих жінчин. Автор унікальної системи к вищої версії себе. Тобто перед нами імператор. Королева вже була. Тепер... Королева має поклонитись перед імператором. Бо... Корні Русі. Ось так виглядають. Ще такий напис можна побачити десь на сторінці парикмахерської, яка робить фарбування волосся якійсь Руслані. Такие сильные, мощные, здоровые, что даже снеся их наследие, мы восстановимся очень быстро. Скоро корни начнут прорастать в красоту, былую вечность. Как может быть былая вечность? Это же, блядь, бред. Была вечность, потом ей не стало, а теперь снова есть вечность, ну точнее, что будет вечность, такая, как колись была. Силу, знание, духовность. Возродиться. Ремесло. Оно не родится. И возродиться. Да, и возродиться. Возродиться, еще правописание, а не желание денег и власти. Так, так, так. А что за ремесло? Кузнец там. Анчарство. Будут центры очаги, которые будут задавать пример.
Математика будет, там, якась физика. Ну, задали тебе пример там какой-нибудь сегодня в школе. И от них пойдет распространение дальше. Мене так завжди роз'єбує, коли людина, ну, типу, по факту, от для мене достатньо прочитати усіх, побачити цих три скрини, щоб зрозуміти, ну, вона тупа. Типу, просто людина тупа, вона для того, щоб робити якнайменше помилок, вона пише речення з трьох слів. І навіть в цих надкоротких реченнях вона робить помилки, вона неправильно використовує слова. І, окрім цього, вона ще й неправильно їх пише. Ну, для мене це все. І від них пойде розпространення далі. І мало того, 4 крапки, буде от так. Це пойде по всьому світу з Русі. З Русі. Це пойдуть ці гончари, пойдуть закройщики, пойдуть. У нас долгое время. О, ось вона. Так вот, уже 3 крапки. Долгое время мы жили в выживании. Це якась назва міста. Страхи, борьбе. Но все меняется уже сейчас. У нас долгое время не было этих росточков, этих зелененьких прекрасных растений, которые бы создавали нашу страну, которая она была как раньше, да, то есть сейчас надо пахать, надо трудиться, надо выживать, надо страдать, и сейчас из корней то там, то тут начинают прорастать вот эти самые росточки. Что на мой навозе, не разумею, импортозамещение, что, блядь, ну что, какие росточки? И чтобы земля восстановилась, нам нужно время. И это время должно быть в некой такой изоляции. То есть нужно просто оставить в покое, чтобы все это восстановилось и вылезло заново. Единственное, про что я думаю, типа, когда она эти все метафоры использует, росточки вылезло заново, мне кажется, что это, знаете, как цей традиционный российский туалет, и в нем что-то начинается, какое-то бродіння, и звідти что-то может вылезти. Какие-то, я не знаю, мухи, листи. И вот те росточки, которые уже есть, они чуть-чуть есть вот в Москве, чуть-чуть есть там на Алтае, чуть-чуть есть там в каком-нибудь теплом крае. И оно сейчас начинает возрождаться и начинает распространяться дальше. Я, наверное, не могу зрозуміти, что она моя новость. Я увидела, что у нас на это есть все ресурсы, но они как будто бы, знаете, разобраны по частям. То есть как будто вот есть механизм, и там есть все шпунтики, но не все гаечки. А воно ж так зазвичай буває. Шпунтики, гаечки. Приходишь в магазин будівельний. Є у вас, де тут шпунтики у вас? 23-й ряд. Ресурси то в них, може, і були, але всі ресурси, яких в Росії насправді багато, спиздили Путін і його компанія. І у вас насправді ніхуя немає. Подивись просто навколо, що у вас є. Шпунтики. Там есть все шпунтики, но не все гаечки. То есть вот тут кусочек, вот тут кусочек, вот тут кусочек, но они не соединены. И вот сейчас идет вот это, знаете, время, когда ты соединяешь все это, и ты получаешь результат. Вот чему не можно накуренным писать сторис. Мой итальянский муж говорит, что очень гордится, что его сын наполовину русский, потому что в нем есть могучая сила нашей нации. И что такой силы, воли, выдержки у них, итальянцев, нет. В наших корнях есть все, чтобы материализовать все, что мы захотим. Осталось только соединить все детали. Ну, пока еще все детали поєднали саме німці, щоб зробити цю машину. Вони реально взяли всі деталі, пунтики, гаечки, все зібрали. Там оцей складний дах, досить складний механізм насправді. І повністю от зібрали зі своїх ростків. Ну що ж. Так, а у нас Ерік Давидович, 4,9 мільйони читачів. Ерік Давидович, роблю присяд 3 тисячі раз. Громадський діяч, блядь. Бля, китайцы делают вещи. Китайцы делают вещи? Да, нет. Я заплутався. Насправді вони роблять деякі речі. Майже всі. Ну, кстати, неудивительно, почему на этой машине вообще... На Капшукову. Бешенство машин. Блядь, а він, насправді, Ерік Давидович і Марія Капшукова – це одна і та сама персона. Реально. Залежно від того, хто клієнт. Знаєш?
А Машу можно на два часика? А потом пусть Эрик еще зайдет. Ну, кстати, неудивительно, почему на этой машине вообще, от слова, совсем нет тормозов. Их реально нету. Они не устраивают меня. Машина весит 3 тонны. Посмотрите, какие... Смотрите, какие ноготочки. Смотрите, какие говеные стоят тормоза. Зикерт 009. На всех рычагах раньше, ребята говорят, на первых машинах было везде написано «Made in Germany». Прям так и было написано. «Made in». Ну, чому вони всі такі дебіли? Я просто не можу зрозуміти, чому найвідоміші люди в Росії дебіли. Просто. Ми ж цим займаємось, ну, типу, вже 2 роки скоро. І, типу, що Боня, знаєш, що Давидич. Ну, типу, вони просто от відверто дебіли. Як це? Везде написано «Made in Germany». Сейчас везде написано «Made in China». «Made in China» прям написано. Я читаю реально «Made in». Сейчас везде написано «Made in China». Вообще на всем. Сейчас я вам покажу. Вот здесь тоже. Вот прям вот здесь вот. Тобто в китайській машині Zeekr, китайська машина Zeekr зроблена з китайських запчастин. Ух, нічого собі, цікаво. От це вони, звісно, лажанули, блін. Хто так буде робити? Made in China. А он Made in China, я вижу. Ну, то есть ничего тут удивлять не должно, но просто, видимо, они сначала заказывали это у немцев, а потом начали делать сами. Есть какие-то моменты, которые, ну, для меня подозрительные. Ну, вот, например, вот этот вот момент, сейчас я вам покажу. Видите, тут все открыто. Любой камень отлетает, перебивает что угодно. И как бы, ну, как-то, наверное, можно было это закрыть. Почему не закрыли, мне непонятно. Огромное количество различных механизмов, и мотор, и система охлаждения, патрубки. Везде все написано. China, China, China. Вопрос у меня другой. Когда это, сука, все будет ломаться? Кто это будет обслуживать? И главное, как он это будет делать? А на «Москвиче» все было написано «Made in Москва», блядь, да? Там даже меню было китайское в первых партиях. Так. Кто это будет обслуживать? И главное, как он это будет делать? Вот это очень интересно. Давидич, він, типу, як його наняла ця компанія «Москвіч», яка перепродає, просто змінивши шильдик китайський, якийсь вже забув, BYD чи Jack, китайські машини. І вони просто йому дзвонять, кажуть, конкурент з'явився, типу, їдь туди, розберись з ними. Я впевнений, що в тому самому «Москвічі» така сама хуйня. Але, що то хуйня, що то хуйня. Мені взагалі приємно, що раніше він там розбирався, яка беха там круче, чи Audi, чи Mercedes, тепер вони в іншій реальності живуть. Вони такі, ну, блядь, будемо розбиратись з китайськими машинами. Раніше порівнювали, що краще Mercedes чи BMW, тепер порівнюють, що краще Cherry чи Geely. Новий амулет вийшов. Амулет супер. Шановні, війна триває, тож ми маємо спрямовувати наші спільні зусилля на наближення перемоги. Вже другий рік поспіль ми разом з командою «Дурнів Шоп» допомагаємо нашим захисникам і захисницям відчувати себе більш комфортно, захищаючи нашу країну. Для цього ми розробили спеціальну термобілизну і відправляємо її на фронт. Минулого сезону ми відправили кілька тисяч комплектів термобілизни. Цього року відправили вже близько 600 комплектів. Пропонуємо вам задонатити на нові комплекти термобілизни для наших захисників і захисниць. А для того, щоб вам було цікавіше це робити, ми розіграємо серед тих, хто задонатить принаймні 200 гривень, а ось таку унікальну пляшку з Бахмуту. Це вино було зроблено в останні дні роботи Бахмутського заводу. Це унікальний історичний артефакт. До того ж, це класне ігристе. Брют Натюр Гранд Резерв. Отже, донатити 200 гривень, отримуєте один лотерейний квиток. Донатити 2000 гривень, 10 лотерейних квитків. Зараз ми розігруємо 3 таких пляшки. Тобто буде 3 переможця. Тож донатьте, давайте утеплювати наших захисників та захисниць, бо на вулиці вже дуже холодно. І вигравайте ось такий класний приз. Посилання на банку під відео. Магеря, ендокринолог. 1,1 мільйон читачів. Магеря Ілья, ендокринолог. Создав для вас безоплатне приложення Магеря і профілактик чистку, бади, клініку.
Не медицинский вопрос. Мне очень нравятся ваши политические комментарии. Разделяю каждое слово. Не все разделяют, а зря. Как же вы радуетесь смертям в Украине? Это врач. Посмотрите, как устраивают разборки Палестины и Израиля. Молитесь на Путина, что он точечно чистит Украину. Молиться 3 раза в день. Путин – единственное спасение для Украины. Давайте, начинайте кидать помидоры и шапки в свои смартфоны, пока я говорю. Не было никогда в России мобилизации. Был призыв 1% и так военнообязанных ребятишек, дабы они потренировались. Як не было мобилизации, а что это было? Чекай. Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации. Той випадок, коли эндокринолог, блядь, знает трошки больше, чем президент. Ладно. Был призыв 1% и так военнообязанных ребятишек, дабы они потренировались. И действительно, наша армия была самая опытная и сильная во всем мире. На реальных боевых действиях. А це найсильніша армія в світі. За що вони там зараз борються? За кліщеївку вже взяла? Второе. Щоб спугались наші западні партнерчики, що ми дійсно готові на все. Даже мобилизировать, как громко это звучит, всех. Несмотря на то, что, повторюсь, 1% всего лишь был призван. И то половину потом отозвали назад. Ну так, отозвали, але трошки в пакетах. Це як вираз, що всі літаки так чи інакше будуть на землі. Але є один нюанс. І так всі мобілізовані так чи інакше повернуться додому. Але не всі. И третє, проверить роботу воєнкоматів. В случае що, що ви в следующий раз отработать на 100%. Це якийсь дуже застарілий тезис, ми ще не починали. Ми ще навіть не починали, ви що? Воєнкомати сработали ужасно, поэтому я думаю, що зараз була проделана робота над ошибками, і обов'язково должен бути ще один призыв. Но всеобщей мобілізації не буде, ми там не нужны. Ну такий пи***, так точно не пригодиться. Взагалі не тільки ви там... Російські ендокринологи не потрібні. А взагалі ніхто тут не потрібен. Тому вже, якщо хочете, врятувати своє життя. Інакше ЗСУ прийде за вами. Або ГУР. А у нас... Гарік Харламов. 9,2 мільйона читачів. Так пише про себе. Грамиль. Гар, тебе кто-то должен был это сказать, что твой голос как на попе волос. А там в России, да, мы не багато втрачаем. Зубом. Зумором, так. Грамиль. То есть вы получаете, знаете, я защитник. Я защитник. И вы получаете вот такую игрушку, и внутри вот какие-то маленькие карамельки. То есть вы получаете игрушку и сосете. Ну, мне показалось это очень странным. То есть игрушка солдата и сосете. И все это еще называется военная тайна. Я думаю, що це розробка наших гурівців. Щоб у дітей на Росії це поєднувалось. Солдати в військовій формі Російської Федерації та смоктати. А, це ж ці, які завжди смокчуть. А у нас... А у нас Ель-Еліл. 109 тисяч підписників. Збільшується. Ельвіра, ізвісна в очень узких кругах. Китайці, я тебе говорю, о! Ну вона не щось серйозно зарядилась про китайців, я бачу. Уже, от піть, от хто це, блядь? Да, то китайці були. Та шаман приїхав у нас обряди проводити, щоб ми виграли СВО. Дуже, по-перше, гарно вона посміхається. Я не знаю, вам видно, не видно. Дуже красива дівчина. Хочеться її розсмішити. Уже в шоку. А все ж нормальна ідея, тому саме час покликати шаманів. Потім можна ще на картах розкласти це таро. Ні, ну я бачу 3 мечі, це точно перемога. До речі, там не один шаман, там 178 шаманів. І про це ми поговорили в спеціальному випуску програми «Упси, що трапилось» разом з Владом Шевченко. Переходьте за посиланням ось тут та дивіться.
Вот вы знаете, у моей мамы есть любимая история. И когда я буду в списке Forbes... Тобто ніколи? Тобі 30 років, ти з мамою живеш. Який в список Forbes? Я не думаю, що low-budget escort girl може потрапити. Ну реально вона low-budget, ну серйозно. Вот вы знаете, у моей мамы есть любимая история. И когда я буду в списке Forbes, я уверена, что там ниже мама даст свой комментарий. И, естественно, расскажет в нем эту историю. Значит, мама очень прагматичная женщина. Она решила, что тратиться на подгузники – это невыгодно, и родила меня под лето. Це не та історія, де треба жерти дохуя гівна, щоб стати королевою. Звідки ти знаєш? И, собственно, все время я ходила в трусиках. И если там что-то происходило в моих трусишках, да, какие-то лишние движения, не донесла, вот, ну, это все просто из них вываливалось. Допустим, однажды я обкакалась, и вот какашки, они вывалились из трусов, я давай с ними играть, ну, что-то новое увидел человек, маленький еще тогда. У них навіть іграшки з гівна. Ти просто народжуєшся в гівні, потім граєш з гівном, потім живеш з якимось гівном, голосуєш за гівно, віриш в гівно, яке по телебаченню розповідає чергове гівно. Потім їдеш захоплювати сусідню країну, там тебе вбивають і ти перетворюєшся на гівно. Вот, потом есть, вот, и мама всем любит это рассказывать, что она говна в детстве нажралась. Так це можна було б не розповідати, в принципі. Послухай, що про це каже королева Єлизавета і королева ДНР. Шановні, сьогодні, як і завжди, ми розіграємо одразу 9 футболок із Donut Shop. Для того, щоб взяти участь у розіграші, необхідно виконати декілька простих дій. По-перше, вімкніть цей випуск ще раз. Знайдіть момент, який сподобався вам найбільше. Зніміть його на камеру свого телефону або зробіть захоплення екрану, як кому легше. Опублікуйте це відео у себе в сторіс, зазначте мене та нашу сторінку Дурні Фан. Все, ви берете участь у розіграші. Цього тижня футболки за відео в сторіс отримують ось ці люди. Також гарною традицією стало давати футболки за творчий підхід до створення сторіс. І цього тижня футболки за творчість отримують ось ці люди. Також ми розігруємо футболки серед тих, хто дає джамали та не користується інстаграмом. Для вас, шановні, все ще простіше. Необхідно підписатись на наш канал, ну або бути підписаним, натиснути на закусіння здогори, натиснути на дзвіночок та залишити будь-який коментар. 7-8 слів хоча б. Сьогодні футболки за будь-які коментарі, але бажано десь 7-8 слів, отримують ось ці люди. Вітаємо! Профілі з обмеженим доступом. А це що таке? Кока-кола в домашніх условіях. Ну що, похімічим? Льош? О? Ну ми ж ніколи не стояли в стороні від сучасних інстаграм-трендів. Майже завжди стояли, але що? А що? Робимо кока-колу. Вау! Берем 1.5 літра води газированной, отливаем 1 стакан. Она нам еще пригодится. Відливаємо склянку води. Спробуємо, що там п'ють ці русаки. Я собі думав, коли з'явилася ця штука, що я просто підніму кришку і там буде просто кока-кола. Як ми в Україні робимо кока-колу в домашніх умовах? Беремо кока-колу, наливаємо склянку. 3 столові ложки цикорія. До речі, чимось таким пахне. Корнем? Угу. Екстракт цикорію корнеплідно висушений. Отже, 3 столові ложки цикорію. Так. Це основа кока-кола, ти не знаєш. А. І 5 столових ложок сахара. А бляха муха. Раз, два, три, 4, 5. Хто сьогодні буде ласувати? 2 столові ложки сиропа шиповника. Так, 2 столові ложки сиропу шипшини. На, спробуй. О.
Я смогу. Так, дві. И одна столовая ложка сиропа черники. Ага, и одна черники, так? Чисто для акценту. А я теж, от коли кока-колу п'ю, там трошки такий чернічний. Шипшина, черниця, цикорій. До речі, теж реально щось є кока-кольне. Якийсь цей, Так, тепер. Заливаем это все нашей водичкой, которую ранее отливали. Все перемешиваем. Процеживаем через марлю либо бинт. Кока-кола. Ну, на вигляд дуже схоже. На запах дуже-дуже солодка херня якась. 5 ложек цукру на стакан води. І ще 3 ложки чогось дуже солодкого, сиропу. Це просто сироп. Я навіть не розумію, якийсь дивний рецепт. Мені от цікаво, ну добре, кока-колу вони зроблять таким чином. Так, ладно, переливаємо. О, кока-кола. Ось, може близько. І по чуть-чуть заливаємо в бутилочку, щоб не було сильного пеноізвірження. Ну, сказано ж потихенечку, да? Кока-кола! Зв'яжіться з нами. Перший літр кока-коли комом, як в Росії кажуть. Потім вже наче фабрика. Гірячиці, чорнику. Так, ну що, дубль два. Так. Вот и все, кока-кола готова, разливаем по стаканчикам. А, вот и все, я говорю. Вот так, вот и все, разливаем по стаканам. Ну что ж. Краще, чем справжня. Ну серьезно, это просто солодкая минералка. Можно уже прибрати тут, не? Ты я в кадре так? Ну что ж. Перший ніс таким, трошки таким цукром, знаєте, чимось солодким таким, таким, наче цукор трошки. Потім такий відчувається такий фончик з цієї чорнічного, чорнічно-шипшинового такого, отдушка така, отдушечка. От знаєте, якщо була мета, типу, зробити щось схоже на колу, в принципі, от якщо піти в магазин і купити найдешевшу колу, просто, типу, колу, яка кола марки низька ціна або щось таке, порівняти, то кола низька ціна буде раз в 10 краще, ніж ця. Ну, бо це просто солодка вода. Іди, спробуй. А виглядає як півко. Дитяче півко можете зробити собі на Росії. Шановні, а в ефірі ваша улюблена рубрика TikTok хвилинка. Чим? Каловим демоном? Я хотел сделать аборт из-за того, что парень был против. Завтра подарю тебе новую жизнь. Дівлампі. Реально? Реально? Це можливо взагалі? Ну це що, Зв'язні війни? О, ці вже наварили швепсу собі, цього, кренбері. Що-то криво намазано, бро, на себя ти посмотри. Дуже халат гарний. I love you, I love you. А як би сказав Ерік Давидович, і лови у. Ні, ну там і лови у, і серце. У тебя вон сопля изнутри. Ну і що, що, блін, сопля? А тепер воно вот у тебя. Забери свою соплю. Больше я к тебе в дом не приду. Та щось бардашно ви написав, щось відчувається. Якийсь бардашовський стільок. Ваш
Блін, дуже прикольно, що ця музика існує, і у неї така аудиторія. От ти можеш на цю жіночку подивитись і одразу зрозуміти, яку музику вона любить. От це, от розумієте, музика, вона змінює вас. Типу, якщо ти там якийсь техно слухаєш, ти такий модненький, такий хіпстер. Якщо ти там класичну музику слухаєш, ти такий доросла людина, така класично вдягнута, їдеш в якоїсь класичній автівці, або, я не знаю, сидиш в своєму кабінеті, в квартирі, слухаєш Вівальді. Але це от, типу, це от аудиторія цієї музики. Решили, що русських не буде зовсім, і знову грохочуть снаряди вночі, кровавую баню творят палачі. Вночі палачі. Ребят, смотрите, как на Руси греют друг друга. Спасибо Всевышнему за подсказку, как их спасти от алкоголя. Ничего бы не помогло. И, конечно же, низкий поклон знахарке Екатерине Алексеевне. Ребят, смотрите, как на Руси греют друг друга. Это Санек передал в деревню бабушке с мамой. Я говорю, они сейчас не пьют, у них есть курить. Он говорит, все равно пока туговато. Это на самокрутке. Бабушки с мамой? Это что, какие-то дуже старые видео на 8 березня? Это круче, чем 10 пикников. Я это не знаю. Это можно назад на зону отправлять. Радиону. Так, Радиону. Сидели с тобой, свой день дели с тобой, все, что хочешь, нам будет со мной. Дэм, что сталось? Перегрився? Згорів на роботі. Що, у нас, виходить, що закінчились сторіс? Да. Ну, я дивлю, що більше... Ану, не йде. Тож за традицією, слава Україні! Героям та героїням слава! Слава ЗСУ і до зустрічі, шановні!